Ростислава Храпачевського позбавили водійських прав на 2 роки. Це рішення Голосіївського суду Києва. Ухвалу суддя зачитувала без Храпачевського, бо той на слухання не з'явився. Це покарання за грубі порушення правил дорожнього руху. А найближчим часом, за словами правоохоронців, на хлопця чекає ще одне – за непослух вказівок поліцейських. Стаття, яка передбачає ув'язнення. У ніч на 7 лютого Ростислав Храпачевський був за кермом авто, у якому було ще 2 молодиків, і не зупинився на вимогу поліцейських. Його намагалися наздогнати упродовж 40 хвилин, після чого поліція відкрила вогонь. Від кулі правоохоронців загинув один з пасажирів – 17-річний хлопець.